22 рік планувався проривним для Одеської міської ради, не тільки з точки зору проєктів міських, але й загальнодержавних. По президентській програмі у нас планувалася велика кількість проєктів. Це і архітектурна відбудова, це і Урбан Парк, це і інфекційна лікарня, це і Іванівський шляхопровід. Це мали бути спільні проєкти міста і держави. Дійсно, мав бути проривний рік для нас. Крім того, у нас були в планах зробити новий генеральний план і відповідно приймати новий генеральний план. Це фактично конституція будівельна для міста. Так, у нас були великі плани на транспорт, зокрема траса Північ-Південь трамвайна. У нас величезні були плани на фестивалі «Золота скрипка», «Джаз-фест» і так далі. Тобто воно мало набути нового звучання міжнародного. Тобто насправді 22 рік планувався надзвичайно насиченим, ефектним, але відбулося те, що відбулося, і насправді пріоритети дещо змінилися. Що залишилося? Залишилося, як не дивно, питання збереження архітектури. Більше того, воно набуло нового дихання, а саме ми інтенсивно зараз працюємо над програмою спадщини, щоб, до речі, зайти в список всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, і ми сподіваємося, що найближчим часом це питання буде розглянуто. І навіть війна дещо пришвидшила цей процес, і ми сподіваємося, що ми за особливою процедурою пройдемо цей шлях. Залишилися транспортні питання, тому що це актуально, все одесити залишились більше 10 тут, і ми таки плануємо запустити у цьому році трасу Північ-Південь, трамвайну безперервну руху.